спортивному костюмі та з навушниками пан Євген виходить на пробіжку через день. Займається на Приморському бульварі, долає щоразу по 6 кілометрів. От дому починаю біжати, бігу в сторону моря, бігу, ну, раніше бігав через городський сад, зараз запретили бігати, там тільки собакам з хазяєвами можна гуляти. Раніше у мене, коли пробіжка була, я завжди добігаю до моря, я сажусь ще кілька хвилин, просто посижу, посмотрю на море, просто подишу свіжим воздухом. Але на карантині ходити до моря заборонено, пляжі майже порожні. Як і парки, по всьому місту патрулюють поліцейські. Тих, хто порушує, зупиняють для профілактичної бесіди, перевіряють документи та засоби захисту та просять піти з забороненого місця. Заїжджають в парки, патрулюють, ведуть профілактичні бесіди з містянами. Як правило, ну, взагалі більшість розуміють і потім все ж таки покидають паркові зони. Штраф від 17 тисяч гривень, а ще небезпека захворіти або заразити інших. Аби не порушувати правила карантину, маріупольські спортсмени тренуються вдома, а бігають вулицями міста. Большой круг – это проспект Нахимова, переходящий в Приморский бульвар, и от Пятачка и проспект Металлургов. В Ильичевском районе пользовался популярностью парк имени Гурова, но это парк. Есть Левобережная набережная, тротуарная ее часть. На выходных был там, там тоже бегают люди. Правоохоронці нагадують, із собою необхідно мати документи, носити маску та бігати не більше, ніж по двоє. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».